Самурай без меча. Як бути мудрим лідером і досягати перемог? Кітамі Масао. Віддавайтеся поточній справі цілком і повністю, до самозабуття. Свою кар'єру під керівництвом лорда Нобунага я розпочав з посади носія сандалій. Це були ті самі обов'язки, з яких я свого часу прокладав професійний шлях у клані Наганорі, мого першого майстра-самурая. Проте лорд Нобунага був винятковим лідером. Хай то військова кампанія, контроль над завойованими землями, проведення перемовин чи врегулювання кадрових питань, він довіряв компетентності своїх підлеглих і давав їм свободу дій, дозволяючи виконувати свої обов'язки так, як вони вважали за потрібне. Щойно Нобунага щось вирішував, то гучно віддавав короткий наказ, стрибав на коня і галопом мчав геть, залишивши позаду зграйку переляканих слуг, які намагалися узгодити свої подальші дії відповідно до спішних вказівок пана. Триматися на рівних із його блискавичним стилем управління у ліпшому випадку було нелегко. Спосіб життя Ода був цілодобовою активністю. Саме тому я оселився у приміщенні біля входу в замок. Ліжко мені заміняла циновка з соломи на долівці, завдяки чому я міг чути щонайменший рух лорда Нобунага і миттєво реагувати на його бажання. Хоча я завжди безнадійно прагнув упіймати нічний сон. Інші з презирством ставилися до моїх обов'язків, та я був удячний навіть за посаду найнижчого рівня, а тому вкладав у виконання доручень, які мені загадували, усі серце й душу. Моя установка була простою – віддавайся поточній справі цілком і повністю, до самозабуття. Будь-яке доручення керівника, хоч яким тривіальним воно здається, маєш виконати старанно і завзято. Більша частина моїх обов'язків, як служки лорда Нобунага, полягала в безпосередній присутності біля нього. Тож я прагнув привернути увагу пана до результатів своєї праці. Приміром, якось рано вранці в замку спалахнула пожежа. Я прокинувся до того, як пролунав сигнал тривоги і одразу ж побіг до конюшні. Я почув перелякане іржання коней і на тлі заграви побачив силует людей, які в паніці гасили навкруги. Між тим лорд Нобунага швидко вдягнувся і рушив до внутрішнього двору. Щойно він вийшов із клубів диму, я підвів йому осідланого коня, аби господар міг сісти верхи й очолити рятувальні заходи. Іншого разу лорд Нобунага й невелика ватага солдатів у час досвітнього туману вирушили на таємну місію – атаку ворожої застави. Коли його кінь легким галопом проскакав через ворота, Нобунага побачив самотню фігуру вершника, яка очікувала на свого господаря за стінами замку. «Хто там?» – вигукнув він. «Це я, Хідейосі», – відповів я. До мене докотилися чутки про заплановану операцію, і я вирішив супроводжувати свого господаря. Лорд Нобунага здивувався, побачивши таку кмітливість від слуги без військових обов'язків. Але я вирішив не обмежуватися усталеними ролями, перевершувати очікування. Ось моє життєве кредо.
Лорд Нобунага полюбляв вирушати на яструбине полювання будь-якої часини дня і ночі. Захопившись, він міг в'їхати до внутрішнього дворика з хижим птахом у руках і вигукнути: «Є хто?» Я завжди відповідав: «Я тут, мій пане». Невдовзі мій учитель зрозумів: щойно він покличе, біля нього одразу з'явиться мавпа. Я незмінно чатував поряд і задовольняв будь-які його потреби. Принести води, розчистити чагарі на шляху або знайти підстреленого горобця. Якось увечері, коли лорд Нобунага із солдатами розбили табір під час однієї з кампаній, раптом згустився моторошний туман. Хмара була такою густою і щільною, що нічого не було видно на відстані витягнутої руки. Знаючи, що пізно ввечері вартові зазвичай втрачають пильність, лорд Нобунага подався, щоб проінспектувати свої війська. Тієї ж миті він почув, як хтось кричить, об'їжджаючи табір: «Залишатися на сторожі! Залишатися на сторожі!» Цей дивний збіг продовжувався щоночі в час коня. Заінтригований лорд Нобунага вирішив дізнатися, хто той таємничий вартовий. Звісно, він з'ясував, що то був я. Вражений моєю пильністю, лорд підвищив мене по службі. Амбітні лідери володіють секретом самовідданої праці. Віддавайтеся поточній справі цілком і повністю, до самозабуття.